Почесне місце в репертуарі заслуженої артистки України Зої Комарук займають пісні і романси на вірші Лесі Українки. Вони окраса тематичних концертів і радіопередач, концертів під час гастролей по Україні та за її межами. Ряд творів було написано незабутнім Віктором Герасимчуком, відомим українським композитором. Віктор Герасимчук, Леся Українка. Якби мої думи